Добрий вечір, шановні телеглядачі. Триває телефір обласного телебачення. Тема надзвичайно цікава і та, яка турбує вас, адже ви нам телефонуєте, ставите свої питання. Ми об'єднали сьогодні ці питання і поговоримо про оперативний резерв. Яким чином військовозобов'язаний може бути зарахований в цей оперативний резерв? В яких частинах будуть проводитися збори? Яким чином все це відбуватиметься, з перших вуст сьогодні нам повідає Рець Олександр Васильович, заступник обласного військового комісара по роботі з особовим складом Житомирського обласного військкомісаріату. За даними Міністерства оборони, спочатку вже тільки цього року контракт підписало майже 20 тисяч українських військовозобов'язаних. І все ж таки хотілося б від вас почути, що таке оперативний резерв? Оперативний резерв – це розуміє під собою резерв Збройних сил України. В нього входять хлопці, які відслужили в армії, на даний випадок ті, хто був в зоні проведення антитерористичної операції, набув бойового досвіду і після демобілізації повернувся додому. Всі вони перебувають в так званому оперативному резерві, номер один. Що це значить? Це значить, що за необхідністю вони призиваються до своїх військових частин, в яких проходили службу, стають до строю і виконують обов'язки згідно служби. Але в чому відмінність від остальних військовозобов'язаних, що їх не потрібно розподіляти по військовим частинам. Він знає вже конкретно, куди він йде, на яку посаду. Тобто він приписаний до певної частини? І про це... До певного підрозділу, на певну посаду. Це можуть бути як чоловіки, так і жінки? Так, це можуть бути як чоловіки, так і жінки. Ну, в основному це чоловіки, вимоги такі, що бойовий досвід, в першу чергу. Відслужили або за мобілізацію, або в них закінчився термін контракту, вони звільнились з якихось причин і перебувають за місцем свого проживання. Постійного місця проживання? Вони перебувають... Після того, як вони відслужили, автоматично зараховуються в цей оперативний резерв. І з ними потім повинні проводитися періодичне заняття або так звані збори. В яких частинах проводяться збори і яким чином викликаються на збори таких резервістів? Ну, наприклад, 16 вересня в Генеральному штабі були підведені підсумки за результатами проведення тактичних навчань в декількох бригадах Збройних сил. Всі ці тактичні навчання проводились за участю резервістів. Там було призвано майже в середньому так, до 1000 резервістів в кожну бригаду. І на відмінність від зборів, ті, що ми колись проводились за давніх часів, що підготовка, так би мовити, була слабенькою, всі вони ці збори проводились на полігонах. Це були тактичні навчання. Заняття і тактичні навчання. Начальник Генерального штабу відзначив дуже високу підготовку цих хлопців. Ну, тут іншого не може бути, так вони всі з бойовим досвідом. Кращих було відмічено, нагороджено від імені начальника Генерального штабу, командувача сухопутних військ, командуючим видів оперативних командувань. І після цього хлопці повернулись назад, додому. Зараз планується наступний етап проведення таких самих зборів, в якому будуть залучатися і хлопці з Житомирської області. Це приблизно 2 тижні, там 10-12 діб. Орієнтовно так планується проведення зборів. Збори будуть проводитися як на території Житомирської області, це наші високомобільні десантні війська, так і в інших частинах. Ну, напевно, це залежить від того, де приписаний резервіст. Так, це залежить від того, де він проходив службу. Як правило, ми будемо відправляти хлопців в ті частини, де вони проходили службу. Що буде з їхнім постійним місцем роботи? Чи зберігатиметься їм там заробітна плата? І як вони будуть... Законодавством передбачено, так, за резервістами зберігається середньомісячна заробітна плата, відповідно його робоче місце, за ним лишається. І компенсується переїзд його до місця проведення зборів і зворотні.
Які соціальні гарантії поширюються на резервістів, призваних на збори? На резервістів продовжуються ті ж самі гарантії соціальні, як і на любого військовослужбовця. Після того, як він призивається на збори, опиняється в військовій частині, він рахується військовослужбовцем на період проведення зборів. А закон про соціальний захист військовослужбовців та членів сімей розповсюджується і так на осіб, які призвані на збори. Сьогодні ми можемо нагадати нашим глядачам, що в основу входить цього соціального захисту? Ну, по-перше, це, як я вже нагадав, це збереження робочого місця, збереження середньої заробітної плати. Також це лікування, те, що стосується резервістів, в основному. Специфіка проходження зборів. Специфіка, вони приходять в свої підрозділи, формується підрозділ, готується до проведення навчань. Це заняття з бойової підготовки. І після цього залучення до тактичних навчань у складі своїх підрозділів. Такі навчання, вони, як правило, зараз цікаві тим, що поступає нова техніка, нове озброєння. І, напевно, так, в цьому аспекті треба мати свою відповідну підготовку. Вплоть до того, що перший етап, коли проходив тактичний цикл навчань, проходили вони в військових частинах високомобільних десантних військ, то вплоть до того, що здійснювалися прыжки з парашутом. Що раніше, напевно, роками не було? Ну, для резервістів – ні. Чому? Це так настільки витратно, чи настільки було слабке фінансування армії? Це, я так розумію, що комплексна проблема. Вона забезпечилась і ресурсним забезпеченням Збройних сил, і фаховій підготовці самих резервістів. Це все, я так розумію, в комплексі давало відповідь, що підготовка була не на такому рівні. Прем'єр-міністр, презентуючи на Верховній Раді проект бюджету на 2017 рік, говорив про забезпечення військової служби, військовослужбовців і Збройних сил України. Говорив про те, що все-таки 5% буде надходити, і це гарантовано військовозобов'язаним. Піднімаються заробітні плати. Чи стимулювало це людей піти на контрактну службу, а не бути резервістом? Контракт від резервіста чим відрізняється? Контрактний – це військовослужбовець. Він проходить військову службу на постійній основі Збройні сили. За це отримує грошове забезпечення. Резервіст, він проходить військову службу в резерві. Він перебуває вдома, працює на своєму місці роботи, але залучається для проведення зборів. За результатами зборів, тут ще така є відмінність, йому виплачують, помімо того, що середня заробітна плата в нього зберігається, ще йде виплата за самі збори, є там. І при умові виконання річної програми підготовки в кінці року виплачується ще на премію. Але ж дивіться, якщо людина навчена, і в неї це виходить, і чи лишаються ось резервісти тоді кадровими працівниками, йдуть на контракт, тому що в багатьох випадках є випадки, коли він не працює ніде. Вернувся, да, отслужив, сказав, хватить, прийшов додому. Подумав, відпочив. Але друзі гукають. Да, пішов знову служити. Або як зараз призивається на збори як резервіст, подивився, що робиться, лишається. В такому випадку військові комісаріати йдуть на зустріч, ми тоді як можна в найкоротший термін оформлюємо всі йому документи, надаємо допомогу, щоб не було цих затримок. Чисто бюрократичних? Так. Терміни і мета проведення ось таких зборів з резервістами? Є генеральним штабом Збройних сил, на рік вперед видається планування завжди. І ці збори всі проводяться планово, визначені терміни. Тобто це не є спонтанно? Це не є спонтанно, це в них є програма підготовки резервістів, підготовка резерву, це вже тавтологія буде, підготовлена резерву до війська. На даний момент це порядка 85 тисяч чоловік. Це досить потужна резервна армія, грубо говоря.
Тобто є сили захищати нас, щоб у нас з вами на Житомирщині, на нашому Полісі було мирне небо. Пишаємося нашою армією, дивимося відеоролик. Легендарні житомирські герої-десантники знаменитої 95-ї аеромобільної бригади, які без вагань як один стали на захист України і засвідчили відвагу, мужність і героїзм на фронтовому Донбасі. Патріоти, для яких держава, народ, власна честь понад усе. Нехай береже кожного з них ангел-охоронець. Підтримайте і ви наших мужніх земляків, які, не шкодуючи власного життя, захищають Україну і вас. Пишаємося усіма вояками, які захищають нашу державу. І дійсно, не ховаємося від проблем, а мужньо, стійко сприймаємо ті виклики, які нам дає світ, суспільство і громадськість. Будьте активними, залишайтесь з нашим каналом.